Чому варто купувати жигулі? Жигулі це класичний радянський автомобіль, який був популярним у 1960, х 1970 х і 1980 х роках. Вони відомі своєю надійністю, простотою в обслуговуванні та доступною ціною ось кілька причин, чому варто купувати жигулі. Надійність Жигулі були розроблені, щоб бути надійними та простими в обслуговуванні. Вони мають простий двигун та трансмісію, які легко ремонтувати доступна ціна. Жигулі є одним із найдоступніших автомобілів на ринку. Вони є хорошим вибором для тих, хто має обмежений бюджет економічність. Жигулі є економічними автомобілями. Вони мають хороший показник витрати палива, що може заощадити вам гроші на бензині, простота в обслуговуванні. Жигулі мають просту конструкцію. Що робить їх легкими в обслуговуванні? Ви можете виконувати багато ремонтних робіт самостійно, що може заощадити вам гроші на технічному обслуговуванні. Жигулі не є бездоганним автомобілом. Вони мають обмежені технічні характеристики та можуть бути не такими комфортними, як сучасні автомобілі. Однак вони є надійними, економічними та доступними, що робить їх хорошим вибором для багатьох людей, ось деякі плюси та мінуси покупки жигулі. Плюси, надійність, доступна ціна, економічність, простота в обслуговуванні, мінуси, обмежена потужність, некомфортність, немає сучасних функцій безпеки та комфорту.